Вчора під час матчу на Дніпрі-арена відбувся конфлікт, бійка. За фактом цієї бійки відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, вчинене групою осіб. Зараз ми вже опитали близько 6 осіб і проводимо всі необхідні слідчі дії. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Сьогодні вранці до нас звернувся народний депутат з заявою щодо надання йому тілесних ушкоджень під час цієї бійки. Він буде проходити судово-медичну експертизу стосовно ступеню тяжкості тілесних ушкоджень. Двох осіб, які були доставлені вчора до відділення поліції, відпустили, тому що вони не причетні до завдання тілесних ушкоджень. У нас є багато фото та відеоматеріалів, які долучені до матеріалів кримінального провадження. Зараз ми встановлюємо тих осіб, які саме завдавали тілесних ушкоджень.